Українські стяги на спортивній арені у Чехії. Вінничани повернулись зі змагань із тхеквондо із медалями. У загальній скарбниці вінничан – золото, срібло та бронза. На турнірі було 15 країн, 44 клуби, 320 учасників. Про вінницьку команду і результати спортсменів почуємо далі. До змагань я готувалася інтенсивно кожен день. І, звісно, я задоволена таким результатом, адже це результат моєї праці. Українських спортсменів у Чехії зустріли дуже гостинно. Вони нас підтримали, навіть приділили трохи часу, щоб сфотографувати з українським прапором всіх українців, які приймали участь у змаганнях. З нового року я починаю готуватися до нових змагань, тому що я переходжу у нову вікову категорію. І я зможу приймати участь у чемпіонаті України. Для мене цей турнір найважливіший. Я його чекаю і буду дуже інтенсивно готуватися до нього, бо я вважаю, що українські спортсмени найсильніші у всій Європі, і там буде нелегко. Змагання тривало 2 дні, проходило для мене комфортно і важко, адже у мене були сильні суперники. Я готувався до цих змагань місяць, але в кінці кінців я задоволений результатом. Підтримка відчувалася від організаторів та учасників змагань. Нас дуже привітно зустріли та добре сталося під час перебування в Чехії. Після даних змагань я одразу почав готуватися до наступних, адже я ставлюся до цього серйозно та відповідально, тому що хочу досягнути значних вершин у цьому виді спорту.